7 золотих, 10 срібних, 3 бронзові. Українські спортсмени повернулися з ігор нескорених у Сіднеї з цілим набором медалей різного ґатунку. Вони поліпшили свій минулорічний результат. Утім, це не головне, кажуть хлопці. Поліна Спасенко продовжить. Русні пишається тобою. Ледь не пів села приїхало привітати медаліста ігор нескорених Василя Омельченка. Молитви були почуті. Дві медалі виборов. Першу – це стрибки, срібну і золоту – побігу. Свого колегу готуються вітати патрульні поліцейські. Плакат сьогодні вранці малювали. Попри ампутацію ноги, Юрій Дмитренко виборов у Сіднеї одразу 2 срібла у метанні диска та штовханні ядра. Юра якраз той хлопець, з якого можна брати приклад. Він спортсмен, він постійно тренується в нашому залі департаменту. І ось нарешті українські нескорені виходять з терміналу. Медалей в української збірної більше, ніж учасників. 15 спортсменів привезли з Австралії 20 нагород. Олександр Зозуляк своє срібло завоював у стрільбі з лука. Там 100, напевне. Вчитися професійно стріляти з лука ветеран почав менше року тому. Для змагань йому виготовили спеціальний спортивний протез руки. Звикати до нього довелося в останній момент, за місяць до відльоту в Австралію. Я вже так похапцем тренувався з ним, щоб якось до нього призвичаєтися. Правда, він трошки поламався, ну то не варто. Вдалося з ним виступити. Попереду у спортсменів нові тренування. Кілька учасників збірної змагатимуться у паралімпійських іграх. Дух нескорених – це що? Це бути рівним серед рівних, це бути спільнотою загальною ветеранською, це змагатися, тренуватися, що навіть після важких поранень, ампутацій життя триває. Наступні ігри нескорених проведуть за 2 роки у Голландії. Україну представлятимуть уже нові ветерани. Такі правила змагань. Цього ж року по всій країні відбудуться відбіркові тури. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський. Подробиці телеканал «Інтер».